Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Доброго ранку. Я ще додам, що наш постійний гість, як завжди, актуально, лаконічно розповідає про найцікавіше, що відбувається у театрі. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, на що нам чекати миколаївським глядачам? Розказуйте. Ну, хочу перш за все подякувати всім, що протягом 85-го ювілейного театрального сезону відбувалося багато прем'єр. І 1 червня ми завершили 85-й театральний сезон прем'єри «Маєток Рейвенс Крофт». Mm. Багато миколаївців ще не побачили. Кажуть, а коли ж будеш наступний показ? Ми сказали, це була, відбулася прем'єра. І наступному сезоні, восени, в жовтні, ми подивимося цю виставу. Вона дуже надзвичайна. Вона сучасний молодий режисер Павло Гатілов. Він зробив від великого маєтку детективу. Детективний жанр в театрах рідко ставлять, але ж дуже такий яскравий. І так, дехто, хтось скептично ставився до прем'єри. Хтось не побачив і хоче побачити. Тобто ви запевнили. Зрозумієте, що всі все побачать. Всі побачать, так? І всі буде час. Ну і 1 червня, по традиції, ми вже третій літній театральний сезон, бо ну, влітку не всі відпочивають, не всі їдуть у відпустку, але ж глядачі залишаються в місті, і ми повинні працювати. Колектив завершив основний сезон, готується до нового, 86-го театрального Я сезону. Я пам'ятаю, коли в мене було в гостях, ми з хвилюванням розповідали про 85-й. Ви казали, боже мій, ми хвилюємося, скільки прем'єр, все, вже готуємося до 86-го. Ну, дякую, але ж що можна сказати, в минулому сезоні ми відкрили ще один театральний майданчик. У нас відбувається основний театральний сезон, сезон на малій сцені. Угу. До речі, я потім розповім, в червні відбудеться прем'єра нової вистави Фернандо Краб, який завершить сезон на малій сцені нашого театру. Відкрили камерну сцену, провели сезон, багато квартирників, багато творчих зустрічей, презентацій. В планах театру відкриття ще п'ятого майданчика, але це після реконструкції сценічного майданчика, кола, все на пізніше. Це пізніше, це в майбутньому, але поліфункційність театру – це сучасний театр. Я дуже з повагою ставлюся до колег, і ми розпочали працювати, співпрацювати з нашими партнерами, це обласний методичний центр. Ми проводимо спільні виставки, ми проводимо спільні заходи, фестивалі, це дуже потужні проєкти. Театралізований тобто заходи. В цьому заключається сучасність театру. Да, от давайте дещо зупинимось на цьому, що це не просто, я так розумію, прийшли, побачили виставу, прем'єру, а ще от такі проекти. Так. Театр повинен, сучасний театр, європейський театр повинен бути незвичайний в формах. Але ми залишаємо класичний формат театру, перегляд на великій сцені, великих полотен, великих площин, таких класичних вистав, які ми робимо в нашому театрі. Мала сцена, це більш співпраця з глядачем і дивляться вистави сучасних драматургів. От була прем'єра «Кольори Ар'є», так? Сучасний драматург приїздив до нас на виставу. Це камерна сцена, це зовсім відсутність четвертої стіни, і глядач може вийти на сценічний майданчик і взяти участь у цьому заході. І літній театральний майданчик, де в нашому унікальному театральному скверику, так, у нас є і співпраця з філармонією. І от по вівторках у червні, а посередах у липні і у серпні вже є програма, вже є насичена така дуже культурна програма. І теж ми співпрацюємо. 11 червня я запрошую всіх маленьких діточок з батьками прийти до нас. От, у 18 годині відбудеться спільні такі казки-скриньки. Це музичні пісні відомих мультиплікаційно-анімаційних програм. Це уривки з вистав театру дитячих. А зараз відбулася от прем'єра про козаків, пригоди козаків. О, так, та... теж, так. Наробила галасу у нас в місті. Так, да, ну от ми зараз літні майданчики, ми гастролюємо, буде співпраця з Херсонським академічним театром. А от давайте про це більш детальніше. Що це саме буде за співпраця? Театр «Ляльок» приїздить до нашого глядача, щоб була палітра вистав різних назв. А ми їдемо в Херсонську діточок розважати нашими виставами. Це обмінні гастролі продовжуються і влітку. Театр повинен не, як кажуть, не застоюватись на місці, а розвиватися. Я хотіла про це спитати. Як часто мають відбуватись такі гастролі для того, щоб не було таких моментів? Ну, на жаль, перш за все, це фінансові затрати. Витрати театру, покладені на гастрольну діяльність, це добові, це транспортне. У нас відсутні транспортні засоби, ми орендуємо, але для театру це повинен розвиток. Ми їдемо на інший майданчик.
інших. Інший глядач дивиться наші вистави, рівень наших мистецьких заходів. Ми дивимось інші театри, от Кропивницький, Дніпро, Херсон, Одеса. Ми робимо, наш миколаївський глядач може не виїжджати з міста Миколаїв, піти в театр, подивитися виставу. Так, не лише на фестивалях, але ж фестивальне життя теж насичене. В цьому році у нас наприкінці червня відбудеться вже четверта міжнародна літня театральна школа. Приїздять наші партнери з Польщі, Марик, як ви пам'ятаєте. Так, ми знайомі з ним, так, це польський режисер. Наші глядачі може подивитися з 24 по 27. Кожного дня буде йти експериментальна робота, буде випуск дипломних проєктів «Театральна біржа». Це сучасні випускники київських вишів, це прийдуть наші партнери. І це лабораторія, це не лише перегляд вистав, це майстер-класи, це глядач, який наш театрали, які хочуть попрацювати з майстрами. Бо в методики Мерхольда Брехта Євген Тищук приїхав, режисер, так, він проведе. Це можна, от, будь-який пересічний громадянин може прийти, долучитися взяти до участь, цього фестивалю, да, і подивитися. Це корисно і теж відчути себе на секундочку актором. Безліч проєктів, просто, знаєте, проаналізувати варто. Знаєш, що ще україно-грузинський проєкт буде, теж чекаємо на закордонних режисерів, давайте ще про це розкажіть. Дякую. Ну, хочу сказати, що в травні відбулося Мельпомена Таврі, приїхав до нас Ахцицький, Мескетинський драматичний театр з Грузії, вони показали україно-грузинський проєкт «Украдене щастя». І ми одразу поспівпрацювали, вони запросили до себе на фестивалі, ми в вересні веземо виставу «Кольори», буде великий фестиваль в Грузії. І приїздить режисер з Грузії. Вистава «Драматургія» буде білоруського драматурга. Він художній керівник Брестського театру. І актори нашого Миколаївського театру. І вистава дуже така назва «Homo Ludens» – «Людина, що грає». Ми знаємо, що фестиваль «Homo Ludens» – «Людина, що грає». А це буде завершення цього фестивалю. От такий проєкт «Грузія, Україна і драматургія Білорусь». Дуже актуальна п'єса, дуже події, які відбуваються в цій виставі, сучасні політичні розвиток діяльності для нашої держави. Так. І фестиваль «Homo Ludens» з перезавантаження, ми зробили таку назву, 11-й фестиваль відбудеться з 5 по 13 жовтня в цьому році. Це буде дуже такі потужні вистави, це Національні театри України, це міжнародні проєкти, це Молдова, Польща, Грузія, так, Білорусь. Це буде фестиваль з іншим поглядом, з іншим подихом. І миколаївський глядач подивиться, чим же ж не лише Україна дише театральне життя, так, а й закордонні театри. Ну, пощастило в даному випадку миколаївським глядачам, тому що немає у нас такого застою. От, а ви ще казали про сучасний театр, зокрема у Швейцарії. Є такий досвід, що долучають просто пересічних, хто хоче себе спробувати в ролі актора, і вони деякі спектаклі грають. Ви не плануєте таке попрактикувати? Ну, ми професійний театр, професійна трупа, у нас долучається на конкурсній основі актори, які мають диплом актора драматичного театру, але ж ви ж дивитесь, фестиваль, так, «Театрон», літня театральна школа, може будь-який пересічний громадянин прийти і поспілкуватися з режисерами, співпрацювати. Директор фестивалю і координатор – це Віктор Мозговий, доктор наук, якщо ви пам'ятаєте, так, він дуже така талановита, так, творча людина. Він робить таке, що вулиця, театр вулиці стріт, так? Що це відбувається будь-якому майданчику, я казала, там бросьте ковдру і вийде актор і зіграє будь-яку виставу. Оце сучасний театр. Не потрібно за лаштунками, за декораціями, за ховатися за якимось театральними ефектами. Актор повинен вийти на майданчик і зіграти так, щоб глядач повірив, що це дійсно відбувається. Оце буде по біомеханіці Мерхольда. У нас 11 липня предпрем'єрний показ перед відпусткою. Ми зробимо для глядача нова прем'єрна вистава «Дом Бернарди Альби». Це 8 жінок, це життєві переливки, там з декорацією мінімалізм, але акторська гра, діяльність цих актрис буде відбуватися на сцені. І це дуже буде сучасне імпровізаційний театр. Будь-яка ця форма може поїхати на будь-який фестиваль, бо не потрібно і подивитися і показати саме акторську майстерність, режисерську майстерність
наших професійних акторів театру. Насичено, Артеме, як завжди, давайте коротесенько. На жаль, дуже швидко плине час. Бліц-афіша. Що найперше чекати миколаївським телеглядачам? Перш за все, запрошую всіх глядачів кожного вівторка в червні, кожної середи у липні і в серпні спільний проект з Миколаївською обласною філармонією. Кожної суботи для маленьких діточок наші дитячі вистави. З 24 по 27 червня у нас відбудеться фестиваль «Театрон», літня театральна школа з переглядом вистав. І 20 і 21 червня запрошуємо всіх на закриття сезону на малій сцені. Фернандо Крап написав мені листа. Це постанова нашого головного режисера Миколи Яремкєва. І гарно провести в нашому театрі. А 4 жовтня ми запрошуємо вас на відкриття 86-го театрального сезону і у грудні відсвяткувати разом 85 років нашому театру. Дякую, про що ми обов'язково ще поговоримо в нашій ранковій студії. Тож, хто залишається поки що в нашому місті, ви не засумуєте. Є на що подивитися, що проаналізувати. Дякую вам, Артем. Артем Свистун був директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Я дякую вам.